Страшна автопригода забрала життя 56-річного чоловіка. За життя ще двох учасників ДТП борються лікарі Жовтневої районної лікарні. Трагедія сталася вранці 29 жовтня. На трасі Миколаїв-Херсон лоб-у-лоб зіткнулися дві іномарки. Міліціонери припускають, причиною стало порушення правил обгону. В условиях недостатньої видимості водитель автомобіля «Део Ланос» при обгоні вийшов на полосу встречного движення та допустив лобове столкновення з автомобілем «Шевролет». Винуватець аварії, водій «Ланоса», загинув на місці. Лікарям же довелося рятувати 31-річного водія «Шевролет» та його пасажира. Із травмами різного ступеня тяжкості їх доправили до Жовтневої районної лікарні.